Je tu ďalší diel série ukrajinský s jedlím. V celku o jedle a varení nasleduje prispôsobený tréning. Вино. Víno. Каша. Каша. Вода. Вода. Ваше. Ваша. 200, 300, 400. 200, 300, 400. Кино. Кино. Читати. Читать. Воду. Вода. Робити. Робить. Один мільярд гривень. Єдина. Один. Мільярд. Мільярд. Гривень. Гривень. Історія. Історія. Медсестра. Сестричка. Сир. Сир. Вечеря. Вечеря. То є мій учитель. Це мій вчитель. Цей суп коштує 23 гривні. Та полівка. Цей суп. Стоїть. Коштує. 23 гривень. 23 гривні. 47 гривень. 47 гривень. 21 гривня. 21 гривня. 21 гривень. Стоїть то 700 доларів. Це коштує 700 доларів. Цей обід коштує 86 гривень. Тен обед стої 86 гривень. Обед. Обед. Це моя учителька. То є моя учителька. Він не любить яйця. А ти не любиш вареники? Он не ма рад вайця. А ти не маш рад галушки. Вона моя улюблена. Письменница. Она и моя облюбена списывателька. Так у меня есть пицца. Ано, мам пиццу. Перфектнее.